Рюкзак все не влазить, очевидно. Ні, воно влізло, але мені казали, що мені треба буде нести свою їжу. Тому я вийму спальник, який займає багато місця. І буду з собою нести їжу і воду. Я спробую понести свої речі всі сам. Ми з командою готові їхати. Мої повари, портер, людішки всі зібрались. Я, мабуть, єдина людина, яка взяла і несе всі свої речі, бо всі віддали свої речі портерам. Ну, типу, не в моїй групі, бо я сам в своїй групі. А в інших групах я бачу люди просто десь з маленькими рюкзачками, куди кладуть лише воду і їжу на день. Тому ми як кушні людішки будемо нести все на собі. Цікаво, коли я про це пошкодую. Кілометри здолані. Вхід пішли сукофрукти. Мій рюкзак досить важкий, бо я не розраховував, що треба сюди буде налити 3 літри води. Клас. Я радий, що я несу свої речі сам, крім їжі. Класно, що тут завжди тінь, бо є ліс. Багато мартишок було по дорозі, обезьянок. Клас. Живі, всі здорові. Ну, не дуже складно. Якщо відпочивати, то взагалі легко. Але тут холодно вже. Вже досить прохолодно. Висота 2720 метрів. Що ж, такі хатинці. Я залишусь сьогодні. У мене навіть будуть сусіди. Є електрика. Тут має бути інтернет, Wi-Fi. Але я поки що його не зміг навіть використати. Треба походити, може, по території, знайти, де він краще ловить. Така ванна кімната імпровізована. І зато тепла вода. Всі обмилися, нічі ноги не воняють. Треба перевдягнутися тепер і можна йти відпочивати. Що ще можна робити? Зараз ще має бути вечеря, чай. Уф. Так, мій чай. Широкий асортимент вибору.
старий, збираються в дорогу. Поки всі біля ліжка їдять, снідають. Я, мабуть, несу все з собою. Все сам, все сам. Така природа тут, навіть туалет знаходиться в такому місці, де просто гарно можна пісяти. Але туалет насправді дуже класний. Що там нікого немає, я вам покажу. Ні, там є люди. Тому не покажу. Джобі! Другий день, добрий ранок. Класно поснідав, класно зібрався. Всі прокинулися о 6 ранку. Я прокинувся о 7 з гідом. І ми все одно вийшли одночасно. Так от швиденько-швиденько все поробив. І пішли. Клас. Сьогодні йдемо 11 кілометрів. Піднімаємось на висоту 3700 метрів. Сьогодні великі шанси схопити гірську хворобу. Тому треба йти швидше. А потихенько. Ще найбільша проблема для мене. Я завжди хочу йти швиденько. Навіть з таким рюкзаком хочеться йти швидше. Але треба спокійно. Коротше, мама, йти в такому темпі. Я в житті так не ходив. Як можна в такому темпі йти? Тому, типу, він піде переді мною, щоб я не обганяв його. Я хочу йти швидше. Я хочу бігти. Але не хочу схопити гірську хворобу. Тому йдемо так от. Я думаю, ми так будемо йти 11 кілометрів 11 днів. Це Кіліманджаро. Там немає снігів вже. 70% цього льодовика вже немає, вже все, капець. Все тому, що climate change щось натрил, правда? Жах. Будемо розповідати історії, будемо чути історії про сніги Кіліманджаро. Звідси взагалі можна воду пити? Чи ні? Бо я боюсь. Сьогодні будемо ночувати. Вже пройшли 12 кілометрів другого дня. І було не дуже важко, але жарко. Бо тут вже нема дерев, пустеля. Але звідси видно Кіліманджаро. Гора. О, там гора. Кіліманджаро. Сьогодні менша хатка в нас. Хатинка.
Але зато вона є. Привіт. Що ж, мені прийшла в голову ідея. Я не знаю, чи я про неї пошкодую швидко чи дуже швидко. Завтра має бути день акліматизації. Тобто, коли я просто тут в кемпі, ми йдемо кудись, йдемо назад, 5 кілометрів на день. Але в мене є краща ідея. Я запропонував своєму гіду піти звідси на самий верх. Звідси на самий верх. Тобто, це там, де ми маємо бути через 3 дні. Я не знаю, чи це вийде, я не знаю, чи в мене вийде, щоб я не захворів, але вау. Це звучить цікаво. Спробую. Цікаво подивитись, на що я здатний, на що здатне моє тіло, скільки воно може війти, ходити. Тобто завтра йти вгору – це 15 годин. Чи не 15? 15 годин – це ж багато. Це багато. Але треба спробувати. Не спробуєш, не дізнаєшся, а раптом я можу піти на Кіліманджаро за день, а я про це навіть не знаю. Як класно! Excitement, excitement! Що ж, якщо ми йдемо вночі вгору, то означає, що треба вже лягати спати. Уф,